Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. Внаслідок падіння уламків ВПЛА в Одесі пошкоджено яхт-клуб. За даними голови ОВА, пошкоджені і інші об'єкти на території. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вночі ворог атакував Слов'янськ Донецької області. За даними місцевої влади, зафіксовано 2 прильоти у центр міста. Є влучання у гуртожиток аграрного коледжу. Без жертв. Атакували також і Херсонщину. За даними голови ОВА, з авіації був обстріляний Береславський район. Є влучання у лікарню. Інформація про постраждалих та масштаби руйнувань встановлюється. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі силами ППО знищено усі 6 ударних БПЛА типу «Шахет» та 1 керовану авіаційну ракету «Х-59». Також зафіксовано застосування противником 2 зенітних керованих ракет «С-300» на східному напрямку. Обстрілювали також Запорізьку, Миколаївську, Харківську та Сумську області. Без жертв, є руйнування. ЗСУ мають частковий успіх у Запорізькій області. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, Сили оборони України продовжують наступальні дії та операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Зокрема, захисники мають частковий успіх західніше Вербового Запорізької області, а окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, але безуспішно. З Ізраїлю вилетів 3-й евакуаційний рейс з українцями. На борту 74 громадяни України, більшість із яких – жінки та діти. Але у зоні бойових дій ще залишаються наші співвітчизники. На сьогодні відомо про 243 українця, які потребують евакуації з сектора Гази, але ця цифра може зростати. Президент США Джо Байден 18 жовтня відвідає Ізраїль. Під час свого візиту він прагне показати, що США підтримують Ізраїль. Відомо, що Байден також хоче почути від ізраїльського керівництва, як воно проводитиме операції, аби звести до мінімуму жертви серед цивільного населення.